Депутати підтримали збільшення відпусток та повернення доплат військовим. Парламент погодив у першому читанні продовження відпусток військовослужбовцям до 30 днів на рік та доплати до 100 тисяч гривень. Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроект про відпустки та доплати військовослужбовцям. Документ законопроекту передбачає доплати військовим Збройних сил України доплати до 100 тисяч гривень та відпустки до 30 днів на рік, повідомив у вівторок, 30 травня, народний депутат голосу Ярослав Железняк. За словами депутата Комітет Верховної Ради з питань безпеки та оборони підтримав законопроект номер 9342 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань, пов'язаних із проходженням військової служби під час дії воєнного стану. Оновлений законопроект дозволить військовослужбовцям брати не 10, а 30 днів відпустки та отримувати доплати від 30 до 100 тисяч гривень пропорційно до часу виконання бойових завдань. Крім того, ще 10 днів відпустки військові можуть взяти за сімейними обставинами. Проектом закону пропонується внести зміни до статей 9 та 10 закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, якими передбачити під час дії воєнного стану щомісячну виплату військовослужбовцям додаткової винагороди у розмірі до 100 тисяч гривень, в тому числі військовослужбовцям строкової військової служби 6 тисяч гривень. Крім того, змінами пропонується надати можливість військовослужбовцям під час дії воєнного стану використовувати частину щорічної відпустки тривалістю 30 календарних днів із можливістю поділу на частини йдеться у тексті законопроекту. Крім того, виплати у 6 тисяч гривень отримуватимуть поранені бійці, які є тимчасово непридатними до військової служби. Курсанти військових вишів та студенти університетів, які проходять навчання на військовій кафедрі, отримуватимуть 2350 гривень доплати. У законопроекті також йдеться про нові правила щодо мобілізованих громадян. З моменту його ухвалення люди, які не мають досвіду військової служби, але були мобілізовані, обов'язково мають пройти курс базового військового вишколу терміном не менш як місяць. Таких людей без підготовки буде заборонено допускати до бойових дій. Крім того, Верховна Рада підтримала законопроект номер 9281 про зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників з 27 до 25 річного віку. Раніше відповідний законопроект ухвалив Кабінет міністрів. За законопроект у першому читанні проголосували 333 депутати. Наразі очікується друге читання. Альтернативний законопроект номер 9342 1 комітет відхилив.